Молитися вдома чи ходити до церкви? З початку пандемії коронавірусу це питання часто обговорюють у суспільстві. Одні кажуть, храми треба зачинити, як усі місця масового скупчення людей. Інші, навпаки, певні, особливо зараз треба багато молитися і відвідувати богослужіння. Ситуацію у греко-католицькій єпархії пояснив владика Василь Івасюк. Відколи розпочалася пандемія коронавірусу, нам довелося навчитися жити в нових незвичних умовах. Захисні маски, рукавички, антисептики – тепер свідомі люди без них нікуди. Зокрема, і у церквах, де жодного дня не зачинялися двері, намагаються дотримуватися карантинних вимог. Про це священників просять у владі, та й зрештою духовенство певне – такі заходи необхідні. У нас 24 лютого запросила обласна адміністрація і багато лікарів з наших районних лікарень так само просять нас якось допомогти перебороти оту пандемію COVID-19 на теперішній час. Як людям з того усього вижити? То, що не раз чути думки, що десь там з там церква є головним таким наче вогнищем, то неправда є. Сьогодні ми бачимо в церкві як ніколи. Ми зберігаємо нормальну дистанцію, люди приходять в масках практично. Духовенство так само старається цього всього дотримуватись. Я думаю, що тут швидше треба дивитися на засоби такого, на центри спільного такого спілкування, банки, там, значить, якісь магазини, базари і так далі. Однак, нам тут треба всім зрозуміти, що ця хвороба, ця пандемія, вона прийшла до нас, до цілого світу, або, як каже книга Откровення, до четвертої частини світу прийшла. І тут не вдасться аж ніяк поодинці те перебороти. Тому духовенство переконане, в цей тяжкий час треба особливо багато молитися вдома, в храмах та навіть на онлайн-богослужіннях, які сьогодні проводять в мережі священники. Однак владика Василь Івасюк каже, якщо ви відчуваєте симптоми будь-якої хвороби, не лише коронавірусу, то залишайтесь вдома, щоб не наражати себе та інших на небезпеку. Треба молитися, щоб Бог нам відкрив очі, і ми побачили реально ту небезпеку, а не нехтували нею. Щоб ми зрозуміли, перед якою загрозою ми там стоїмо. І тут якраз є молитва і храм треба відвідувати, тому що це є корабель Ноя, старозавітній корабель Ноя. І там є спасіння. Без молитви нам не допоможе жодне щеплення. Ота віра. Робити добро, помагати один одному. І якщо ми так будемо спільно відчувати біду, труднощі ще там один одного, то в такому разі ми її переборемо. А до храму треба йти. Хто може приходити, приходіть. Хто не може приходити, є хворий, ну то тоді в такому разі будьте вдома, чи будьте в тій такій обмеженій території, де там є, хто в лікарні, то в лікарні, там треба дивитися онлайн, там треба молитися, щоб ми молитвою помагали, молитва і лікарство, щоб нам ці дві речі помагали хворобу перебороти. Також владика Василь Івасюк розповідає, священники навіть в час пандемії виконують свої обов'язки. Вони проводять сповіді і причастя, особливо для тих людей, які просять, навіть якщо вони хворі. А ще єпископ переконаний, якщо ми об'єднаємося і не будемо йти один проти одного, поборемо коронавірус. Священник має бути посповідати, незважаючи ні на кого, ні на що, ні на які, аби там не знати, що було. Людина хоче до сповіді, священник іде, сповідає, вділяє всі тайни. Так само лікар нині. Ми маємо пошанувати лікарів, адже вони теж кожен день наражені є на ті небезпеки. І вони так само хворіють. Я закликаю наших коломиян, я закликаю всіх людей доброї волі, щоби ми проявили своє християнство, свою віру сьогодні у цих важких часах. Не можна в цей час приймати закони, котрі служать
для спасіння маленької групи людей, а ті закони хай йдуть проти великої групи людей. Не можна. Вони є аморальні, ці закони. Ми маємо прийняти такі закони, щоб вижити. Якщо підприємець десь має якусь, скажімо, має там платити якісь певні, там він, очевидно, треба податки платити, треба оренди, ну то може би взяти там на тих 2-3 тижні, щоб він нічого не платив за це. Щоб він ні оренди, нічого, і звільнити його, дати йому певні канікули, та він вам потім набагато більше дасть. Треба втручання нашої влади, різних рівнів і депутатів, дати можливість людям, щоб вони сиділи вдома, мали певні обмеження, але їм якось давати певну допомогу, щоб людина не прийшла до голодного бунту. Бо ж не кожен має певні запаси. І головне – не панікувати, каже владика Василь Васюк. Переконаний, молитва і лікування за потреби обов'язково принесуть позитивні результати.